Увага! Необхідна допомога! У 16-річного Гліба Герасименка гострий лімфобластний лейкоз. Хлопець бореться з онкологією з 2011 року. Втім, у нього стався рецидив хвороби і необхідна термінова трансплантація кісткового мозку. Таке лікування проводять тільки за кордоном. Трансплантація в Ізраїлі коштує 300 тисяч доларів. Ціна для родини непідйомна. Завдяки небайдужим вдалося назбирати гроші на хіміотерапію. Але на трансплантацію грошей немає. Гліб цьогоріч закінчує школу. Він випускник. Щоб допомогти юнаку здолати тяжку хворобу, реквізити для переказу коштів ви бачите на своїх екранах. Родина рада будь-якій допомозі і дякує всім, хто вже переказав кошти.